Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Друга світова війна залишається однією з найбільш перебріханих сторінок світової історії. Її перекручував Сталін, щоб обґрунтувати справедливість своїх злочинів і загарбань. І зараз перекручує Путін з тією ж метою. Сталін продиктував своє бачення у книзі, у якій назвав німецько-радянську війну «Великою вітчизняною». Путін обмежився статтею і пообіцяв заткнути рот усім, хто має іншу думку. І ми заткнемо рот тим, хто намагається переіначити історію, подати її в ложному світі. Ми вирішили віддячити кремлівському псевдоісторику взаємністю і показати, де саме і як він бреше. І розпочнемо з найголовнішого міфу. Другу світову розпочав одноосібно Гітлер нападом на Польщу. У Росії на вимогу Путіна розробляють новий закон, який заборонить порівнювати дії СРСР і Німеччини під час Другої світової. Усе для того, щоб підтримати міф про виключну вину нацистів у розв'язанні світової бійні. Але ми нагадаємо, війну спільно розв'язали Гітлер і Сталін, поділивши зони загарбань у Східній Європі у таємних протоколах до пакту Молотова-Ріббентропа і разом напали на Польщу. Командуючий кавалерійським корпусом комдив товариш Єременко уточнив в беседі з німецькими офіцерами порядок дальнейшого продвіження совєтських і германських частей. Границя обоюдних государственних інтересів СССР і Германії. Німеччина розпочала свій похід на Варшаву 1 вересня. А підступний Сталін як міг відтягував власне вторгнення аж до 17 числа. За цей час Гітлеру оголосили війну Англія і Франція, а конфлікт став глобальним. Кремль же залишився наче збоку від світової бійні, бо про секретні протоколи до його пакту з нацистами стало відомо лише після війни. Всі до сих пор спорять по поводу пакту Молотова-Ріббентропа і обвиняють там Совєтський Союз в тому, що він розділив Польщу. А сама Польща що зробила, коли німці війшли в Чехословакію? Забрала частину Чехословакії. Так вона сама це зробила. А потім отримала відповідну шайбу. Відвертіше показав свою хижацьку сутність Сталін нападом на Фінляндію. Однак за це був покараний лише такою собі формою глибокої стурбованості з боку світу. Усі були зайняті Гітлером. Тому СРСР лише виключили зі складу націй, тодішнього аналогу ООН. Найбільше сили часу не було. Треба було бити нацистів. Тож СРСР тихцем загарбав Західну Україну і Білорусь, Північну Буковину і Бесарабію і відгриз шматок Фінляндії. На всю сил не вистачило. Фіни навіть склали про це пісню, де порівняли голову радянського уряду Молотова з царським сатрапом генералом Бобріковим, якого вони убили у 1904-му. А нет молотов, а нет молотов, полегтелит енеменгу і че Бобріков. Так само лише з турбованістю світ зміг відреагувати на окупацію більшовиками країн Балтії у 1940-му. Сталін шантажем домігся від них права розмістити власні військові бази. А вже опираючись на них, провів перевибори і референдуми. Та наступну – безкровну окупацію. Достоту як Путін у Криму. Часті Красної армії йдуть в образцовому порядку. Вони несуть народу Естонії мир, спокойствие и дружбу. Сталін назвав ці свої загарбання визвольними походами. А Путін у статті про Другу світову потішив новим відкриттям того ж типу. Мовляв, радянська окупація країн Балтії була законною. І винайшов новий багатозвучний синонім до слова загарбання – інкорпорація. Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Перервав цю серію інкорпорацій лише Гітлер, коли Сталін наїхав ще й на союзну Німеччині і Болгарію.
там теж хотів розмістити свої бази, всупереч пакту з Гітлером. І тут ми підійшли до сталінсько-путінського міфу номер 2. Мовляв, Гітлер підступно і без оголошення війни напав на Радянський Союз. Кремль десятиліттями твердив, Гітлер напав підступно, без оголошення війни чи висловлювання якихось претензій. Ось як про це заявив у радіозверненні голова Раднаркому Молотов 22 червня 1941-го. Сьогодні в 4 часа утра без пред'явлення каких-либо претензій к Советскому Союзу, без об'явлення війни, германські війська напали на нашу страну. Это неслыханное нападение на нашу страну является беспримерным в истории цивилизованных народов вероломством. Загалом же цей закид – повна брехня. Бо за 10 годин до цієї промови і за 2 години до нападу саме Молотов отримав з рук німецького посла графа фон Шуленбурга так звану ноту німецького МЗС уряду Радянського Союзу від 21 червня 41-го. І там Молотов почув ці претензії до СРСР. Серед них – активізація більшовицької пропаганди, шпигунська і підривна діяльність, тиск і шантаж нейтральних чи союзних рейху держав – Югославії, Болгарії, Туреччини. А найголовніше – концентрацію військ на кордонах для віроломного нападу. Цитуємо. Більшовицька Москва зібралась завдати удару в спину націонал-соціалістичній Німеччині. Тому фюрер віддав німецькому вермахту наказ відбити цю загрозу всіма наявними засобами. Про підготовку цього документу, так званого ультиматуму Гітлера, радянська розвідка знала і доповідала кілька разів. Але Сталін вірив, що зайнятий війною на Заході фюрер теж обмежиться глибокою стурбованістю. Проте той вирішив вдарити першим і спричинив виникнення нового сталінського міфу. Міф номер 3. Радянський Союз вів не Другу світову і навіть не радянсько-німецьку, а свою священну Велику Вітчизняну війну. 22 июня ровно в 4 часа Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Йосип Сталін не визнавав західного бачення Другої світової війни. Адже за такого трактування світова бійня почалася зі змови Кремля з Гітлером та розділу Польщі. Сталін придумав свою концепцію про Велику Вітчизняну війну Радянського Союзу. Саме так називалась його програмна книга, видана у 1942-му. Ця війна розпочалася лише з нападом Гітлера у 41-му. Така сталінська концепція активно використовується і досі. Коли почалася Вторая мировая війна? 41-м. Да вы что? Да-да. Не в 39-м? Нет. Не в сентябре 39-го? Нет. Не с раздела Польши? Нет. Кремль заговорив про вітчизняну війну ще 22 червня вустами Молотова. У своєму радіозверненні той раптом згадав про епоху клятого царизму. І то у позитивному ключі. В своє время на поход Наполеона в Россию наш народ ответил отечественной войной. И Наполеон потерпел поражение, пришел к своему краху. Ця згадка дуже влучна, бо така назва традиційна для російської пропаганди. Что касается различных извращений нашей истории, вы знаете, это было почти всегда, на протяжении всей нашей истории. У 1810-му цар Олександр І почав порушувати умови Тільзитського пакту з Наполеоном, тодішнім союзником Росії, і таємно підтримувати Англію. Коли ж французький імператор напав на зрадливого союзника і дійшов до Москви, росіяни назвали війну вітчизняною, тобто на захист вітчизни. Поэтому росіяни вважають Наполеона таким собі Гітлером 19 века.
Століттям пізніше Росія вступила у Першу світову і напала на тоді австрійську Галичину та німецьку Прусію. Коли ж зазнала жорстоких поразок, назвала і цю війну Другою або Великою Вітчизняною. Зі Сталіним історія та сама. Уклав союз з агресором, окупував кілька країн і готувався до чергового визвольного походу. Чи, як каже Путін, інкорпорації. Тільки вже усієї Європи. А коли кремлівський горець раптом сам отримав по морді, то теж замекав про Велику Вітчизняну. Щоб наші люди не знали страху в боротьбі і самоотверженно йшли на нашу отечественну освободительну війну проти фашистських проводителей. Наполеон взяв Москву і навіть спалив її. А от Гітлер не зміг, бо йому начебто перешкодили 28 панфіловців. Це черговий кремлівський міф. Номер 4 у нашому списку. 20 років СРСР поволі відживав від страшної війни. Щоб її забути, керманичі цієї країни-монстра вдавалися до специфічних кроків. Наприклад, з 51 по 54 роки Сталін і Хрущов прибирали з вулиць міст сотні тисяч жебраків-ветеранів, переважно калік. Усіх їх перевезли на острів Валаам у Ладоському озері. Аж коли виросло нове покоління, яке геть не пам'ятало страхіть війни, в Радянському Союзі придумали перетворити її на державотворчий міф. У 64-му в СРСР відбувається двірцевий державний переворот. Верхівка КДБ та Компартії, занепокоєна надто ліберальною поведінкою неадекватного вождя Хрущова, вирішує усунути його від влади. Один з ініціаторів перевороту Брежнєв навіть пропонує головному кадебістові план фізичного усунення Хрущова в результаті автокатастрофи. Проте згодом всі сходяться на безкровному варіанті. Нова політика партії – боротьба з інакомисленням і повернення тоталітаризму. Виправдати закручення гайок намагаються за рахунок нових міфів про велику і непереможну країну. У 65-му на Красній площі у Москві помпезний парад Великої Перемоги. На світ витягають уже розвінчені міфи, зокрема про так званих героїв-панфіловців. За легендою, коли німецька армія вже підходила до Москви, 28 бійців з дивізії генерала Панфілова зупинили танкову атаку вермахту ціною власних життів. У честь героїв називаються вулиці. Легенда ця оспівується у шкільних підручниках, книжках і художніх фільмах. Ребята! 20 танків ерунда! Менше, ніж по одному до брата! Рік 1947. У СРСР триває полювання на відьом. Органи НКВС масово арештовують усіх, хто, як їм здавалося, міг співпрацювати з окупаційним німецьким режимом. Грибуть усіх. Зокрема, військова прокуратура Харківського гарнізону затримує Івана Євстафійовича Добробабіна, який начебто служив у 43-му році в німецькій поліції. При обшуку у Добробабіна знаходять брошурку про героїв-панфіловців. Виявляється, за співпрацю з нацистами арештували чоловіка, якого нагороджено званням Героя Радянського Союзу. Посмертно. Він і є одним із 28 панфіловців. Розслідування дуже швидко виявило, що історія про героїв – вигадка редактора газети «Красна Звізда» Олександра Кривицького. Бій під Москвою мав місце, проте кількість німецьких танків була перебільшена. Ба більше, у реальності панфіловцям не вдалося зупинити їх наступ, а велика частина так званих героїв добровільно здалася в полон. Зокрема, і герой Радянського Союзу посмертно – Добробабін. На одній із зустрічей зі слідчими Кривицький, який і вигадав міф про панфіловців, переглянувши документи розслідування, незворушно дістав власну брошурку і сказав: «Ваші свідчення – ніщо. Через роки моя тоненька книжечка буде значно вагомішим аргументом, ніж тонни ваших документів». Кривицький як у воду дивився. То, що знаменитий подвиг панфіловців цілком і повністю вимисел совєтських журналістів, підтвердили в Госархіві Росії. Тоді ж, у час чергової відлиги, російські архіви ненадовго відкрилися. І вся ця історія стала відомою в деталях. Що бійців було не 28, а цілий полк, що вони не вистояли, а були розбиті, і нацисти прорвалися далі до Москви. І що фразу про відступати нікуди придумали сталінські пропагандисти. Братці! Велика Росія!
Отступать некуда! Позади Москва! Але все це не зупинило пропагандистів путінських. Уже у 2016-му Міністерство культури Росії, а там, виявляється, є і таке, спонсорувало зйомки нового пропагандистського фентезі із недвозначною назвою «28 панфіловців» і вклало вигаданим героям в уста нові, ще пафосніші фрази. Сьогодні за нами не тільки Москва, не тільки вся наша необ'ятна родина. Сьогодні, затаїв дихання, на нас смотрить весь мир. Коли ж міністра запитали, для чого знову переказувати вже розвінчену побрехеньку, він випадково сказав правду. Та легенда, яка в нашому масовому сознанні стала непреложним фактом і мощнішою мотивацією для дій наших солдат і офіцерів. Все. Цього достатньо. Воскресіння брехливого міфу на третьому році війни з Україною показувало російським солдатам, як і за що треба помирати. За Родину! За Сталіна! Але Путіну треба, щоб росіяни щиро хотіли повторити криваву бійню. І тому їм нагадують про тріумфи та перемоги, наприклад, у найбільшій танковій битві в історії. І це міф номер 5 у нашому списку. Перелом у німецько-радянській війні настав у 1943-му, коли Райх зазнав поразки у Курській битві і остаточно перестав наступати на Сході. Радянська пропаганда твердила, саме там, під Прохорівкою, відбулася найбільша танкова битва в історії. Там зійшлося 1200 машин з обох сторін, і німці не пройшли. Это самое массовое танковое сражение в истории и переломный момент Великой Отечественной войны. Почтить память советских воинов приехал президент Владимир Путин. Але це брехня. Справжня танкова супербитва відбулася у перші дні війни. У ній з обох боків було задіяно більше 4000 танків. Із них німецькими були лише 700. Радянська танкова лавина мала виконати німців за кордон і продовжити наступ на Люблін. По количеству техники эта битва, которая продолжалась 7 дней, превосходила Прохоровское сражение в 4 раза. Битва тривала з 23 по 30 червня 1941 у трикутнику Дубно-Луцьк-Броди. Величезна кількість радянських військ і танків була розкидана по усій цій території. Щоб завдати потужного удару, їх треба було вивести на рубіж атаки, дочекатись, доки підтягнуть відсталих, підготують і заправлять машини та проведуть розвідку. Але цього часу начальник штабу Жуков їм не давав. Навпаки, гнав вперед під страхом розстрілу. Через незлагодженість керівництва і команд, а також через брак розвідданих, цілі колони танків подекуди дивізії безрезультатно в полях сотні кілометрів вкрутилися в пошуках німецьких військ. Наслідки катастрофічні. Деякі підрозділи бездумно гасали туди-сюди, не встигаючи за ходом подій. В один із днів тисяча радянських танків просто застрягла у центрі Львова, паралізувавши рух у столиці Галичини. Нищівного удару танкової лавини так і не сталося, а була маса різнонаправлених і нескоординованих атак. Дивізіям і корпусам не давали часу зібрати свої величезні сили, розтягнуті у довгих колонах на нечисленних трасах. Тому у бій їх кидали ледве не поодинці, прямо з маршу, як тільки ті змогли доїхати до місця бою. В них закінчилось пальне, вони ламалися, застрягали в болоті, тонули в річках і ставках. А якщо деякі командири таки змогли виконати наказ і навіть досягли успіхів, це оберталося ще більшими проблемами для них самих. Так до Дубна замість 5 мих корпусів прорвалося лише залишки одного і були там оточені та розгромлені. А весь Південно-Західний фронт Червоної армії, замість штурмувати Люблін, відкочувався до Києва. Червона армія справді провела найбільшу танкову битву в історії, але бездарно її програла. На 30 июня Красна армія потеряла 2648 танков проти 222 машин противника. О таком пораженні совєтські історики старались не упоминати і замінили Дубно Прохоровкою.
Попередній висновок такий. Сталін і Путін не просто перебрехали історію, а перетворили її на інформаційну зброю, яка вбиває і досі. І це ще не найгірше викривлення історії Другої світової. Після війни Сталін твердив, переміг Гітлера майже самотужки, бо союзники відкрили Другий фронт тільки у 1944-му, під кінець. І це шостий міф у нашому списку. Таке перекручення було потрібне Сталіну все для того ж, щоб усі забули про його союз з нацистами і спільні паради червоноармійців з гітлерівцями. Найвідоміший з них відбувся після спільного штурму двома червонопрапорними арміями Брестської фортеці. На початок Другої світової війни Брест був частиною Польщі. Уже 2 вересня Люфтваффе бомбардувало фортецю. 14 вересня до Бресту підійшли німецькі танки армії Гудеріана. Місто було взяте, проте фортеця встояла. Протягом кількох наступних днів німецька армія здійснила 2 масштабні атаки на форти. Проте польські захисники, поміж яких були і українці, відбили напади. Перший раз німець вдарив вночі. Вони скинули наших з зовнішніх валів, але далі пройти не змогли. Зранку в хід пішла артилерія, потім атаки. Перша, друга, третя. Основний штурм був 15 вересня. З різних напрямків по цитаделі завдавали ударів мотопіхотна і 2 танкові дивізії. Вночі я разом з товаришами підбирав і вивозив вбитих на Тересполь. Це одразу за річкою. Міст ми тримали до останнього. Капрал Семенюк, оборонець Брестської фортеці 1939 року. Зустрівши запеклий опір, німці припинили напад. Не хотіли зайвих втрат, адже за пактом Молотова-Ріббентропа Брест відходив Радянському Союзу. 17 вересня у Москві польському послу вручили блюзнірську ноту, в якій повідомляли про вступ у Польщу Червоної армії, буцімто для захисту інтересів українців та білорусів. Другого вересня 39-го в Брест увійшли перші частини 29-ї танкової армії Червоної армії. Водночас генерал Хайнц Гудеріан отримав від міністра закордонних справ документи про лінію розмежування, яка мала пройти по річці Буг. Наступного дня відбувся спільний парад переможців. О 16:00 на трибуну піднялися Семен Кривошеїн та Гудеріан. Того ж дня Червона армія вирішила викорити з фортеці рештки польського гарнізону. Проте невдало. Одна з радянських танкеток була підбита, інша сама скотилася у рів. Лише 26 вересня над Брестською фортецею замайорів червоний прапор. Ті з захисників фортеці, яким вдалося вислизнути, уже найближчим часом опинилися в лабетах НКВС. Капітан Радзишевський, швидше за все, був розстріляний з іншими польськими офіцерами в Катині. Генерал Плісовський, який очолював героїчну оборону Бресту, отримав кулю в потилицю у Харкові. А що стосується, скажімо, Бреста, то Красна армія зайшла туди тільки після того, як ці території були зайняті німецькими військами. Там взагалі Красна армія не воювала ні з ким, з поляками не воювали. У цей же час, у вересні 39-го, ще не відмобілізована французька армія завдала першого удару по території самого Райху, зайнявши місто Форбах у німецькому Саарі, і відбивала перші німецькі атаки на лінію Мажино. Нацисти мобілізувалися швидше і вторглися до Франції. Розбили її і почали повітряну війну проти Великої Британії, так звану битву за Англію. Цю битву Гітлер програв, і це була його перша поразка. З 1941-го британці відбивали атаки фашистів Муссоліні і нацистів Гітлера у Єгипті. Там проти них воював найталановитіший полководець Німеччини Ервін Роммель. Кампанія затягнулася, але у 42-му британці здобули першу перемогу над Ромелем, а в 43-му повністю ліквідували німецьку групу армії Африка. Це наймасовіша здача в полон повністю оснащених військ за всю історію на цей момент. 15 повних дивізій, 266 тисяч їхніх найкращих солдатів склали зброю.
У 1942-му британці вперше висадилися у Європі, у французькому порту Дієп. Тоді вони зазнали поразки. Але вже у наступному році спільно з американцями успішно висадилися в Італії і вибили її з війни. І от усього цього, цих битв, перемог і поразок, за версією Сталіна, не було. Красна армія все ще продовжувала вести війну один на один з німецькими військами. Без серйозної підтримки зі сторони наших союзників. Заперечити наступні дії союзників він уже не міг. Занадто вони вже стали грандіозними і переможними. Висадка союзників улітку 44-го в Нормандії досі вважається найбільшою десантною операцією в історії. І вони ж першими вторглися на територію Німеччини, бо Сталін зупинив свої війська на Віслі, щоб дати нацистам придушити польське повстання у Варшаві. Але і сьогодні Путін вважає вусатого тирана кращим за західних лідерів. Сталін не запятнав себе прямими контактами з Гітлером, а руководителі Франції і Великобританії з ним зустрічалися. А як же пакт з Рібентропом, де Сталін себе дуже навіть заплямував? А ніяк, каже Путін. Да, ми знаємо, хто такий Сталін. Да, ми дали йому свої оцінки. Ну ж, думаю, що фактом залишається то обстоятельство, що іменно фашистська Германія напала 1 сентября 1939 року на Польщу, а 22 июня на Совєтський Союз. Дуже пов'язане з попереднім твердження, що Сталін, якщо не сам переміг Гітлера, то уже вистояв проти нього точно сам. І це міф номер 7 у нашому списку. Ще до свого офіційного вступу у війну США почали допомагати усім, хто воював з нацистами і японцями. Улітку 41-го Гітлер напав на Радянський Союз, а вже з осені, ще до підписання якихось договорів, допомога від союзників почала надходити Радянському Союзу. Ця схема допомоги жертвам отримала назву «ленд-ліз», тобто дослівно «позика оренда». Рузвельт пояснив американцям її необхідність ось так. Я дам таку аналогію. Якщо горить будинок сусіда, а у мене є садовий шланг, я позичу його сусідові, доки не загорівся і мій будинок. Це була схема з надання техніки і сировини безкоштовно або в борг. Загалом Сталін отримав 22 тисячі літаків, по 13 тисяч танків і гармат, більше 400 тисяч вантажівок і джипів, засобів зв'язку на 500 дивізій. Це все склало в рази більше, ніж було у Гітлера разом з союзниками у 41-му. По автострадам Соединенных Штатов Америки к портам погрузки непрерывным потоком движутся вооружения и боеприпасы. Допомоги від заокеанських імперіалістів вистачило, щоб відновити розбиту у 41-му армію і вистояти. Але вже надана послуга не варта нічого, вирішив Сталін. По-перше, все забрали і все діло з концем. За угодою про ленд-ліз, підписаною особисто Сталіним, після війни Радянський Союз мав повернути чи оплатити те, що не було використано або знищено під час війни. Але нічого ні оплатив, ні віддав. Уже фактично крадені американські машини, системи зв'язку, навіть черевики, використовувались в Союзі ще десятиліттями. Вперше борг Радянського Союзу за цю неоціненну підтримку у найгірші роки війни визнав лише Брежнєв під час історичного візиту американського президента Ніксона до Москви. Сталося це аж у 1972-му. Знову про борг нагадав уже президент Буш-старший Горбачову у 90-му. Той знову пообіцяв все повернути до 2030-го. Дайте я скажу то, що сказав. Лучше работать завтра, чем сьогодні. Путін у своїй псевдоісторичній статті назвав ленд-ліз дослівно «суттєвим», але тут же його принизив. Він, мовляв, покривав лише 7% від потреб Радянського Союзу. Ця цифра ще сталінська, брехлива і неодноразово спростована. Путін не тільки використовує сталінські методички про Другу світову, а вигадує свої, ще цинічніші та брудніші. Наприклад, що Гітлера переміг не сам СРСР, а одна тільки Росія. І це міф номер 8 у нашому списку. Путін любить мірятися горами трупів. Робить це і у своїй статті. Один з важливих аргументів в цій статті, що у нас дуже багато полегло. Тому у нас є особливі права на результати на ітоги Другої світової війни. Робить він це, щоб принизити західних союзників, а ще поневолені народи СРСР. Передусім, звичайно ж, українців. Під час спілкування з пресою ще у 2010-му кремлівський верховода заявив. Тепер по поводу наших отношений з Україною. Я дозволю
с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей. Чому Путін вважає Росію країною-переможцем? Знову ж таки, бо своїх поклали ООН скільки. Найбільші втрати в Великій Отечественній війні понесла саме РСФСР. Більше 70% втрат. Путіну можна нагадати й інші цифри, що росіяни складали в середньому лише половину всієї радянської армії, ще третину – українці, решту – інші народи Червоної імперії. У першому, другому та третьому українських фронтах, тобто в групах армій, які через Україну наступали на Захід, наші співвітчизники складали від 50 до 80%. Всього ж до Червоної армії було призвано більше 7 мільйонів українців. Половина з них загинула. Але правда для Кремля нічого не варта. Геббельс вже говорив, чим невероятніша ложь, тим швидше в неї повірять. І він добивався свого. Він був талантливий чоловік. Путін говорить про інше. Він просто повторює цинічний слоган до Дня Перемоги, яким уже отруїв усю Росію. Можем повторити. І ми, як мученики, попадемо в рай. А вони просто здохнуть. Дев'ятий міф Другої світової саме про це, що росіяни – виключно переможці, а всі інші – зрадники та колабораціоністи. Тавро зрадників на цілі народи почав навішувати ще Сталін. І це було не просто російське твердження, а привід до масових репресій, депортацій та геноциду. Саме це звинувачення стало номінальним приводом для депортації кримських татар. Ходили чутки і про депортацію усіх українців. Їх поширювала німецька розвідка. А ще перший секретар КПРС Микита Хрущов та нарком НКВС УРСР Василь Рясной. Хрущов на 20-му з'їзді заявив таке. Українці уникли цієї долі, тому що їх занадто багато і нікуди було вислати. А то він, Сталін, би їх виселив. Рясной же розказував, що навіть почав цю депортацію. Товариш Сталін наказав виселити всіх українців до відомої матері, а конкретніше до Сибіру. Кілька ешелонів мої молодці заповнили та відправили. Але потім цей наказ раптом зупинився. Путін же звинувачує у колабораціонізмі не тільки народи Радянського Союзу, але й усіх, кому мріє закрити рота за правду про ту війну. Ті, хто сьогодні погоджуються з ініціаторами переписи історії, вполне можна назвати колабораціоністами сьогоднішнього дня. Це несусвітнє звинувачення вихопилось у нього не просто так. Бо логіка цифр показує країну-переможця у зовсім іншому світлі. Бо найбільшим актом колабораціонізму, не індивідуального, а загальнодержавного, є, без сумніву, пакт Молотова-Ріббентропа. А вже після нападу нацистів на Радянський Союз більше мільйона росіян перейшло на бік ворога і воювали проти антигітлерівської коаліції. Фактично, саме росіяни – найбільші колаборанти з народів СРСР, а можливо, і всього світу. Нагадаємо, кримських татар виселили за вигадану НКВС цифру у 25 тисяч колаборантів. Насправді їх було ледве не вдвічі менше. А як вам мільйон колаборантів росіян? І хто тут народ-зрадник? Отець народів когда-то говорив, що не важливо, хто як голосує, важливо, хто як вважає. З кримських татар нацисти змогли створити десяток допоміжних батальйонів, а от з росіян – цілих 4 армії. Це російська визвольна РОА, національна РНА, визвольна народна РОНА і народна національна РННА. Але Путін цього знати і чути не хоче. Навпаки, мріє примусити замовкнути усіх, хто про це говорить. Поганий рот, який відкривають некоторі діятелі там за бугром, для того, щоб достичь своїх сиюминутних політичних цілей, ми заткнемо правдивої документальної інформації. Путін усіх навколо звинувачує у перекручуванні історії і обіцяє за це покарати. Сам у цей час не просто перебріхує окремі її аспекти, а навіть змінює всесвітньо визнані дати, наприклад, кінця Другої світової. І це сталінсько-путінський міф номер 10.
Неспростовний факт. Війна в Європі закінчилася 8 травня 1945-го. Союзники після важких переговорів першими домоглися від нацистів згоди на капітуляцію і негайно її підписали без санкцій Кремля. Це сталося на території визволеної Франції у Реймсі 7 травня. За домовленістю мир настав пізно ввечері 8 травня. Саме ця дата і стала Днем перемоги над нацизмом для всього світу. Це день вашої перемоги. Перемоги у боротьбі за свободу у кожній країні. Але не для Сталіна і його підданих. Він домігся повторного підписання капітуляції на своїх умовах. Третій рейх вдруге склав зброю у Берліні вночі 8 травня, за 3 години до настання обумовленого в Реймсі миру. У Москві у цей час уже настав наступний день. Установіть, що 9 мая являється днем всенародного торжества, праздником Победы! Та Друга світова на цьому не закінчилася. Останню країну осі, Японію, добивали всі країни антигітлерівської коаліції. Представник СРСР був тут гостем, а не господарем, як у Берліні. Проте підпис під актом про капітуляцію поставив, як і усі, у неділю вранці, 2 вересня 1945-го, на борту американського лінкора «Міссурі». Але Сталін і тут вчинив наперекір усім, призначив святкування на наступний день, понеділок 3 вересня. Ця ж дата викарбована на медалі для учасників бойових дій проти японців. Закінчення найкривавішої війни в історії СРСР відзначав лише 2 роки. Вже у 46-му Сталін скасував будь-яке відзначення цієї дати. У 90-х її відновив Єльцин, згідно з загальносвітовою традицією. Пам'ятна дата Росії. 2 сентября – день окончания Второй мировой войны. Але до 75-річчя перемоги у Другій світовій гратися із цією датою почав Путін. Пам'ятна дата 2 сентября упраздняється, а вместо неї в Росії вводять новий день воїнської слави – 3 сентября. Насправді це виглядає достатньо сміховинно, тому що абсолютно більшість всього світу будуть розуміти, що 2 вересня було прийнято капітуляцію. Але перенесенням дати закінчення війни Путін прикрив не тільки злочини Сталіна, але й свої власні. Бо 3 вересня у Росії – День скорботи. 3 сентября 2004 года в результате террористического акта в школе номер 1 в Беслане погибли 333 человека, в том числе 186 детей и 11 сотрудников правоохранительных органов. Тоді загін чеченських бойовиків захопив школу з дітьми і вчителями, вимагали переговорів і виведення російських військ з Ічкерії. Але в школі раптом пролунав вибух, силовики пішли на штурм і сталася кривава трагедія. Головною версією трагедії в Беслані було те, що терористи підірвали вибухівку в спортзалі, де тримали заручників, після чого спецназ пішов на штурм. Але російське слідство дійшло іншого висновку. Цю школу на самом деле взорвали не изнутри, ні терористи, ні бомби терористів взорвались внутрі спортзала, а школа була обстріляна ізвні, із огнеметів і гранатометів. І це спровоцировало взриви внутрі. У цьому ключі стає зрозуміло, що винуватцем загибелі бесланських дітей є не чеченські терористи, а той, хто дав наказ обстріляти школу повно заручників, тобто Путін або його найближче оточення. І це не конспірологічна версія, а офіційний висновок суду. Тільки не російського, а європейського з прав людини. У Росії сталінське 9 травня давно перетворилося на День перемоги Путіна над фашизмом. У перебріханій війні, яка закінчилася задовго до народження фейкового переможця. Але для пересічного росіянина вона триває, адже нинішні жертви кремлівської агресії теж автоматично стають нацистами. Тож питання, коли закінчилася Друга світова і чи закінчилася Друга світова, нині дуже актуальне, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності.